Это большой проект с, ну, мне кажется, с потенциально такой интересной темой национального масштаба. А починаємо ми в Києві. Ну, Поспробуємо тут нечто записати. І? Ми переважно знімаємо вночі. Я взяв світло додаткове. Так. Обережно, двері зачиняються. О, нормально. Аплодисменти. Нещодавно прочитав книгу Бориса Джонсона «Омріяний Рим». Він описує, як всі наступні імперії, всі наступні держави прагнули долучитися, хоч трішечки наслідувати ту наймогутнішу, найвеличнішу імперію, яка була. На штандартах Римської імперії, на штандартах легіонів були орли. Герб Німеччини – орел, Польща має орла, США теж має орла. Навіть Росія має такого орла-мутанта двоголового. І що цікаво, у скіфів, у Великої Скіфії, орел теж шанувався. І Скіфія вона ж була, по суті, однолітком Римської імперії. Ці дві держави, в принципі, ми не бачимо і не чуємо, як вони між собою взаємодіяли. Тобто десь же повинні були доторкнутися їх спільні інтереси. Геополітичні, військові.